Майже немає фур, небагато невеликих вантажівок і лише легковиків час від часу в черзі набігає до сотні. Здебільшого за кордон повертаються волонтери. Або ж українці поспішають навідати своїх родичів. А чому були в Україні? Гуманітарна і мілітарна допомога. Як часто їздите? Ну, кожну неділю, кожну вторую неділю. 25 раз з марта місяця. 25 раз? 25. А для кого? І кожен раз, вот это меня очень сильно раздражает, что я должен стоять и ждать, пока меня они, ну как сказать, я не знаю по-русски как, чтобы они уже выпустили меня. Ну, сегодня недавно приехали еще, только час с лишним стоим. А у мене сестра там. Ага. І ми їдемо до сестри, вона вагітна. Ага. І їдемо, відвідаємо її, і потім назад. Я їду по шляху, я заробляю для України гроші. Перевозю. А для України заробляю? Перевозю. Німців, голландців. Черга на в'їзд в Україну просувається ще швидше. Хоча на перший погляд міст через Західний Буг заповнений автомобілями, ні водії, ні пасажири не скаржаться на довге оформлення. На польській стороні, в принципі, черг немає. Було 15 машин переді мною, а за мною, напевно, ще і не було. Ну, виїхала з початком війни і час від часу навідуюсь до родичів, бо батьки і брат залишились тут. Ну, а зараз свято, Різдво. Немає іншого варіанту, як повертатись додому. Надовго? Думаю, що на пару місяців так. На польській стороні недовго, швидко все відбувається. Родина в Варшаві, сам з України. І як багатодітна родина, маю можливість перетинати кордон і використовую цю можливість, щоб допомагати країні. Одне Різдво відсвяткували в Варшаві, інше їдемо святкувати в Україну до батьків. На закупи їздимо. Ага, на закупи. Ні, до свят. Буквально 5 днів. Додому їдемо, працюємо в Луцьку, живемо в Луцьку. Ні, все дуже скоро, дуже. Серед тих, хто в'їжджає на територію нашої країни, також добровольці з Німеччини. Частина в Устюлузі буде вигружатися, частина до Львова буде їхати, 3 машини до Львова, да, це гуманітарна допомога. Їдемо з Віля. Що ви везете? Візьмемо все, продукти, одяг, для дітей товари. 7 автомобілів, 3 з них з причепами. І а по... хто ініціатором? Це від церкви. Німецька церква одна. І там декілька церков збирало у людей. Хто міг, що міг, приносив. Наразі немає такого скупчення автомобілів, як у минулі роки, кажуть прикордонники. Черги іноді виникають через перебої з електропостачанням або недосконалу роботу баз даних. Щодоби через пункт пропуску Ягодин та Устилуг в середньому оформляємо на в'їзд та на виїзд території України близько 8 тисяч осіб. Нині ж періодично виникають черги на виїзд території України перед пунктом пропуску Устилуг з легкових автомобілів. Зазначу, що наразі це єдиний пункт пропуску в межах області, де здійснюється пропуск легковиків через українсько-польський кордон. Тому просимо громадян врахувати. Це завчасно про ситуацію на пунктах пропуску можна дізнаватись на офіційних сторінках Держприкордонслужби. Так, прикордонники радять обирати менш завантажені пункти пропуску. Хоча відстань до них може бути на кілька кілометрів довше, є шанс уникнути можливої черги. Юлія Зайцева, Андрій Гнатюк, Волинь, подробиці Інтер, марафон «Єдині новини».